Одного разу на світі жив заєць. І він хотів стати кунг-фу заєць. Так. І він пішов в школу кунг-фу, да? Школу кунг-фу він пішов. Да. І що він нам робив? Він навчився стати кунг-фу. Да. І що далі? І він надів собі маску, як у кунг-фу. І що далі? А потім що було? А потім він з'їв одну ягоду, і воно стало там, і він став знову маленьким прежде. І він опять знову почав тренувати. І що далі було? Тренувався і далі як? Він не тренувався. Не почав ці ягоди. І що? От споминав? І не їв ці ягоди, бо вони були драконячі. Тож драконячі? Так. Да. О, і що ж після цих ягод вийшло? Ну, бо в нього постало вух багато на тілі. Вух? Да, і він... Скільки ж тут? П'ять! І що він з ними робив, з цими вухами? І він їх відривав. Відривав? І що, а що, на тому місці що, нові виростали? Ні. А що було? Потом. Да. Що ж потом? Він їх відстриг. О, і все, нові не виросли? Ні. Да? А там вовка не було? Та ні. А заєць конфузний на що? Ну, щоб він вбив ворогів. І що ті вороги? А потім ворог. Знайшов, а конфузай. І побідив? Так. І все, кінець? Так. Все, лайк тобі.